Тячівський міський стадіон імені Людвика Бейриша став популярним місцем активного відпочинку для тячівців, як дітей, так і дорослих. Не тільки спортсменів, а й звичайних городян, які дбають про своє здоров'я та фізичну форму. В останні роки інфраструктуру стадіону розбудували відповідно до сучасних вимог. Зараз тут створено комфортні умови для занять різними видами спорту. Міні-футбольне поле, багатофункціональний майданчик, бігові доріжки, тренажери для воркаут, дитячі зони. Любителів спорту тут ніколи не бракує, не лише мешканців Тячева, а й сіл ОТГ. Відкритий стадіон із 7 ранку до 21 вечора. Цього року було добудовано в нас, якщо ви бачите по правій стороні, це площадка 3 в 1, як називають, ідеальне покриття, котре має гарантію приблизно 20-25 років, це поліуретан. Це наша хороша фірма, котра з нами вже яка підтримує зв'язки, Інтератлетика, місто Буча. Ось, вони зробили прекрасну площадку, де займаються мешканці Тячева щоденно. На новому багатофункціональному майданчику мешканці міста мають можливість грати у баскетбол, волейбол та великий теніс. Зовсім недавно біля зони вуличних тренажерів було облаштовано штучне покриття синього кольору замість старого асфальту. Нове покриття настелили і на дитячому спортмайданчику. У перспективі інфраструктуру стадіону планують ще більше урізноманітнити. Міська рада планує і нам, можливо, дасть Бог на другий рік зробити за трибуною, там у нас ще є така територія, площадка, універсальну площадку для гри в міні-футбол, гандбол, волейбол, але пляжного типу. Зараз через карантинні обмеження на стадіоні не проводять змагань. Двічі на тиждень тренуються дитячо-юнацькі команди футболістів районної ДЮСШ та спортивного клубу Тячівської ОТГ. Дозволені лише матчі-спаринги. Переваги спортивної споруди оцінили і гості міста. З Києва приїжджають дві команди діточок до нас на шестиденні збори по футболу. Це «Спарта», клуб «Спарта» Київ. Буквально 10 днів закінчили двохтижневі збори. Чемпіони України – гандбольний клуб «Галичанка», котра нам так і доповіла, що вони збираються і на слідуючий рік приїжджати, і постійно з нами тримати зв'язки. Регулярні заняття спортом корисні для здоров'я. Тячівцям у цьому сенсі пощастило. Головне – обрати спорт до душі, а всі умови для того, щоб вести активний спосіб життя, у місті є.